Марина – жінка, над якою протягом 2 років знущався співмешканець. Бив, принижував і погрожував. Вона понад 30 разів зверталася до поліції. І лише один раз адміністративне провадження закінчилося штрафом для кривдника. Але ж ніяк не допомогло Марині. 35-річний Дмитро до цього тричі був судимий. Один із яких – за вбивство. Зрештою, Марина була змушена захистити себе, неповнолітню доньку і хвору бабусю, та нанесла смертельне ножове поранення. Зараз її обвинувачують за статтею Кримінального кодексу «Умисне вбивство», з чим категорично не згодна адвокатеса постраждалою Юлія Сегеда. Зараз, за версією прокуратури та слідства, вона є вбивцею. А я категорично не згодна з таким обвинуваченням і з такою підозрою. Тому що є дуже важливий аспект у цій справі. Це самооборона. 14 постанов суду про примусовий привід. 14. Жодного разу. Поліція так і не спромоглась його примусово доставити до суду. Жінка була вимушена захищати себе сама, акцентують представниці об'єднання пані Патронеса. Наразі їй загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Адвокатеса добилася для Марини цілодобового домашнього арешту. На акцію з підтримки прийшли активісти та представники різних організацій допомоги жертвам насилля. Вони вважають, жінка не злочинниця, а потерпіла. Підтримати Марину прийшла і її психолог Наталя. Вона каже, психічний стан жінки та дитини вже краще. Вона, можливо, відчуває вот эту вот поддержку, їй вже немного легче, і вона може і розмовляти, і щось робити, да, но вона зараз під домашнім арестом. Я пам'ятаю той день, коли вона мені позвонила, коли її випустили з СІЗО. Это было 31 марта, и именно с того момента началась наша поддержка Марины. И вот уже прошло почти 2 месяца, и Марина, думаю, чувствует себя уже лучше. А ось у прокуратуры рассказывают іншу сторону инцидента. Вона з співмешканцем були вдома, захотіли випити пиво. Саме вона пішла, купила пиво, принесла пиво, розпивали. Сказала, що їй достатньо, пішла спати. А він допивав решту. Ну, потім стався конфлікт, він підійшов до неї і сказав, хотів перевірити її мобільний телефон. Вона не дала телефон на перевірку, встала, взяла стола ніж і нанесла йому удар. Прокурор додала, пізніше жінка змінила показання та розповіла, ніби чоловік сам наткнувся на ніж. Також зауважила, що Марина жодного разу не зверталася до медичних закладів. Жодного документу щодо спричинення її легких тілесних або будь-яких тілесних ушкоджень вона не надавала і сама не зверталася. А тим паче до прокуратури вона також жодного разу не зверталася. Але повернемось до мітингу. Світлана також прийшла підтримати Марину та усіх жінок, які потерпають від домашнього насилля. Їй моторошно від того, що потерпілі не мають захисту ані від правоохоронних органів, ані від держави. Это вообще какой-то мрак и ужас. И совершенно непонятно, собственно говоря, на кого рассчитывать. То есть и за что мы платим налоги, и зачем тогда все вот эти вот службы, которые якобы правоохранительные органы, якобы, да, это законодательные органы. Что тогда они делают, если в тот момент, когда мы испытываем потребность в защите, а нам ее негде взять, ну, кроме самообороны? 9 канал продовжує слідкувати за розвитком подій. Ангеліна Машенцева, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.